Вітаю, з вами я, психологиня Світлана Арефнія і рубрика «Допомога психолога». Повномасштабна війна в Україні принесла багато випробувань і горя. Вимушена еміграція, втрата домівки, загибель близьких та родичів – все це похитнуло наше звичайне життя. Ми не знаємо, скільки буде тривати війна. Наше завдання – вистояти і перемогти, і турбуватись про своє психологічне здоров'я. І я рада вам в цьому допомагати. А зараз перше звернення. Вітаю вас! Як вас звати? Розкажіть свою історію, будь ласка. Здравствуйте, мене зовут Юля. Когда началась война, я с тремя детьми жили в центре Чернигова. 3 марта под наш балкон упала авиабомба российская. В нашем доме погибло 38 человек. И в Википедии об этом даже пишут, вот про этот случай. Нашу квартиру на 80%, если не больше, разрушило. Повалились потолок, двери, окна. И, естественно, детей завалило тоже. Я детей выгребала своими руками из-под этих обломков всех. Они очень испугались, не поняли, что происходит, плакали, очень кричали, особенно старшая. Она меня увидела, я была вся в крови. Мне зашивали ухо, лицо, руку. Потом еще я неделю лежала в больнице, они были без меня тоже. Сирены, взрывы, прятались в подвалах. Было очень страшно. И вот после этого случая мой старший ребенок, ей 7,5 лет, она очень сильно боится за всех членов семьи, за сестер своих, за меня. Вот мы, например, идем по улице, средняя сестра ее идет возле дороги, она сразу ее отталкивает, боится, вдруг машина там собьет или еще что-то, или он маленькая самая идет на балкон. Ей тоже страшно, она прям панически не разрешает отпускать ее на балкон. То есть она боится, что что-то случится и что может не стать нас. Иногда аж до слез. Не знаю, что с этим делать. Как она взагалі зараз себе поводить, коли немає небезпеки? Ну, вообще хорошо. Мы в Португалии находимся, они ходят в школу. Коммуникабельная, общительная, все нормально. Чи згадує вона ту подію? Сама она об этом не начинает говорить. Только вот я у нее там спрашиваю, если... Она тогда говорила, что за меня очень испугалась, видела меня в крови, думала, что я умру, как она без меня. Коли вона згадує це, чи вона починає плакати, починає боятись? Нет, нет, не начинає плакати, ну, лицо просто таке грустне становиться. Угу. Чи її змінився емоційний стан якось? Ну, вона стала какой-то агресивной. Меня тоже это очень сильно беспокоит. Ответить может грубо, зло реагирует на что-то, на запрет, например. Вот даже сейчас я их попросила, пожалуйста, не заходите сюда, я буду разговаривать. Все равно пришли, меня не слушают. Им цікаво послухати. Привет! Ника, скажи привет. Привет. Стесняется. Ви сама з дітьми, чи є у вас якась підтримка, допомога? Сама, повністю сама, в чужій країні, з трьома дітьми. От я їм говорю, не мішайте. Чуваю, важко вам з трьома дітьми. Старша є прикладом для інших дітей. Вам потрібно навчитись домовлятись зі старшою дитиною. Питаю, все і спокійно питаюся. Іноді вона мене на крики виводить. Все одно, взагалі, не слухає мене, тільки мене не слухає. Всіх слухає, а мене ні. Ніка, що ти робиш? Тебе не стидно? Ні. Ні? Не стидно їй. Ніка, ти головна в сім'ї. Вмієш керувати своїми сестрами? Так. Отже, дивіться, давайте я вам трохи розкажу, що може бути з вашою дитиною. У дитини була травма. Здається, що вона не змогла її прожити до кінця. Що ця травма залишилась. Вона не може адаптуватись нормально до вже безпечного місця.
тому що у неї залишилася травма. І це може говорити про посттравматичний стресовий розлад, який є 4 групи симптомів. Перша група – це коли дитина постійно згадує, постійно переживає, говорить постійно про те, що було. Та? Друга група – це уникання, коли дитина навпаки замикається, закривається, вона нічого не відчуває. Третя група, саме схожа на вашу дівчинку, це коли відбувається таке гіперзбудження. Дитина стає агресивною, є дратівливою, та постійно рухається, постійно провокує. Четверта група – це коли дитина, куди не подивиться, завжди вона бачить небезпеку. І це теж схоже трохи на те, що проживає ваша дитина. Навіть пліту виключить огонь сильний, їй страшно, говорить, мама, виключи пліту, пусть не буде. Тобто ваша старша дитина самотужки не згадує про це, але вона через інші події нібито говорить про небезпеку. Таким чином вона виговорюється і ділиться своїми переживаннями. Та що з цим потрібно робити? Здебільшого бажано звертатись все ж таки до дитячого психолога, який буде пропрацьовувати з дитиною ту подію, в якій вона опинилась. Якщо це відбувається самотужки, арт-терапія – це прекрасний засіб. Коли я лежала в лікарні, вона в підвалі рисувала багато рисунків, вона всі ці рисунки зберігала і привезла їх сюди, в Португалію. Зараз вона малює? Да, рисую дуже багато часто. В основному хороші рисунки. Це говорить про те, що вона все ж таки адаптується, тобто у неї відбуваються гарні зміни. Скажіть, будь ласка, пані красива, а чи любиш ти ліпити з пластиліну? Так. Да. Прекрасно. Отже, можна додавати якісь вправи, де дитина буде ліпити свої страхи. І потім вона зліпила свій страх і вона його знищила. Таким чином це буде допомагати їй виходити з такого стану. Також є дуже дієві методи, які можна пропрацьовувати самостійно, не тільки з психологом. Так званий метод експозиції. Що таке експозиція? Це відтворення в уяві події, яка відбулася. Отже, якщо ви з дитиною проговорюєте, що ти відчувала, чи як ти злякалась, що ти побачила, кожного разу, коли дитина проговорює це, дитина проживає це, і рівень ось цього страху, емоційних змін, він знижується. Тому що буває так, що дивлячись, наприклад, на вас, на маму, з якою це відбувалось, вона починає переживати, тому що ви є тригером знову повертатись до тих подій. Тому ви можете, проговорюючи з нею не тільки те, що вона відчуває, але і що вона про вас відчуває, чи як вона турбувалась про вас. З дитиною важливо говорити про ту подію, яка була. Не уникати, тому що дуже багато батьків починають зберігати нібито психіку дитини, не повертаючись до тих травматичних подій, думаючи, що це допоможе. Але це не так. Є ще така одна вправа. Коли дитина переживає якийсь страх, починає говорити, я боюсь за те, що ти переходила через дорогу. Ви говорите їй робити дихальні вправи. Тобто, наприклад, дихай частіше. І дитина, повертаючись до свого фізичного стану, розуміє, що вона може його контролювати. Будь-яка травма це порушення безпеки. Ви кажете, дивись, машини стоять, ми можемо переходити дорогу, немає небезпеки. Отже, постійно акцентувати увагу на тому, що зараз ми знаходимося в безпечному місці. Дівчинка, пожалуйста, Ніка. Далі. Важливо все ж таки вам вибудовувати з вашими дітьми авторитет. Як це зробити? Чи є режим дня у дітей взагалі? Вони не хочуть в режимі жити. Тобто я говорю, да, время йти спати. Звісно, одразу це все не виконується, мене взагалі не слухають. Вообще. Я для них якийсь не авторитет.
Ну так, коли режиму дня у дітей немає, тоді їх емоційний стан постійно знаходиться в збудженні. Тому, по-перше, треба повернути режим дня. Це буде допомагати адаптуватись вашій дитині і все ж таки трошки заспокоїтись. Далі, важливо все ж таки вам повернути свої особистісні кордони, тому що я бачу, що у вас взагалі немає не своєї території, не свого часу. Це я не знаю, з цим діти. Все одно. Для того, щоб діти слухались, треба їх заохочувати. Наприклад, створювати змагання між ними. Хто намалює кращий малюнок зараз? Хто краще себе буде поводити? Тому що троє дітей – це конкуренція між дітьми. Ви можете цим користуватись. Якщо ви заохочуєте дітей до спільних справ, вони будуть зосереджуватись на своїх справах і будуть трошки давати вам часу. І коли у вас буде час, ви будете повертати собі свої кордони, взагалі своє життя. Ви праві в тому, що мені треба відстояти свої вічні границі, але я постійно їх жалію. Я їм практично все розрішаю. Можу запретити, а потім опять розрішити. Я знаю, що так не можна, тому що вони мене і не слухають. Насправді, якщо ви будете турбуватись про себе, в першу чергу своє психологічне здоров'я, тоді ви зможете допомагати своїм дітям. Коли ви розбалансовані, все віддаєте дітям і розчиняєтесь в дітях, це погано тим, що діти втрачають надійну, потужну фігуру. Якщо дитина не відчуває цієї потужної фігури, вона буде боятись, вона буде шукати, чого злякатись. Тим більше, що в неї вже був такий травматичний досвід, розумієте? Але якщо вона бачить, що поруч з нею доросла мама, яка може захистити і залишається особистістю, тоді дитина заспокоїться, тому що вона відчуває захист. Хорошо, спасибо большое. Надо заниматься этим всем. Я просто очень устала уже. Поняла, что нет у меня никаких границ личных, и что нужно как-то пытаться отстаивать их и не жалеть детей в плане того, что не получат они там очередную игрушку или мороженое. Алло, как это не жалеть? Я сподіваюсь, что мои поради были корисними для вас. Очень. Спасибо вам большое. Дякую вам і тримайтесь, і до побачення. Спасибо, до свидання. А доки ми розмовляли, в наш телеграм-бот СТБ «Допомога психолога» вже надійшло безліч нових питань. І ось одне з них. Мене звати Марина, я з Харкова. 24 лютого о 6 ранку чоловік вивіз нас із дитиною на Західну Україну. Ми дуже хотіли додому. І коли по телевізору сказали, що вже звільнили місто від рашистів, що вже можна повертатися, ми одразу зібрали речі і повернулися. Але я чомусь не подумала про те, що Харків, який я залишала 24 лютого, уже ніколи не буде таким. Що я не повернулася додому, я повернулася в руїни. Чому ніхто не сказав, що асфальт усипаний склом і моя собака буде різати лапи? Що замість парка і ресторану у вікні я щодня бачитиму купу каміння? Як мені тепер тут жити? Як це прийняти? Порадьте, як вибратися з цього стану. Дуже багато людей зараз намагаються повернутися до рідних міст. Тому що вже скучили, тому що ностальгія, тому що хочеться спати в своєму ліжку. Але чи не поспішають вони? Ми бачимо, що наша героїня поспішила повернутися додому. Чому так стається? Наш мозок працює так, що він залишає гарні спогади. І коли стається якась ситуація критична, нам хочеться повертатись до цих спогадів для того, щоб нам стало легше. Таким чином ми і приймаємо рішення повертатись до рідних міст, тому що ми повертаємось скоріш до своєї уяви, до своїх спогадів. Але це відбувається когнітивне спотворення. Наш мозок намагається нас захистити, але ми не враховуємо і не включаємо критичне мислення. Саме тому потрібно перед тим, як повертатись, все ж таки тестувати реальність, дізнатись, що сталося з вашим містом. Чи справді вже працює інфраструктура? Чи там вже безпечно? Тільки через збирання інформації ви можете приймати рішення.
Отже, коли ви збираєте інформацію щодо безпеки у вашому місті, важливо питати, як, наприклад, у Харкові справи у тих людей, які так само, як і ви, повернулись до Харкова. Тому що, якщо ви будете питати у людей, які не залишали місто, які проживали бомбардування, у них сприйняття реальності спотворене, воно інше, що війна в їхньому місті закінчилась. Якщо ви вже повернулись і розумієте, що ваші спогади не співпали з реальністю, ваш емоційний стан стає нестабільним, тобто у вас виникають втрата апетиту, порушення сну, постійне відчуття тривоги, в такому випадку можливо розглянути все ж таки тимчасове покидання міста і перебування в іншому, більш безпечному місці, де ви зможете емоційно заспокоїтись і поступово прийняти реальність. Саме на відстані, прокручуючи поступово те, що ви бачили, дивлячись відео чи фото вашого міста, ви почнете приймати реальність, звикати до того, що вже є. Тобто у вас буде проживання втрати і прийняття реальності. Для цього потрібен час. А зараз мій наступний герой. Вітаю вас. Як вас звати? Мене звати Марина. Я живу з 81-річною мамою, которая очень тяжело переносит войну. Человек находится в постоянной депрессии, постоянные слезы. Она говорит, детство у меня украла война, и старость у меня тоже ворует война. Очень тяжело реагирует на тревоги, ракеты. Тяжело наблюдать, как вот она все переживает, плачет, нервничает очень. Стараемся, конечно, отвлечь, там какой-то огородик садим, но все равно это... Опять же, вышли в огородик, и ракета над головой пролетела. Уже теперь страшно ей туда одной заходить. Она боится сама выйти в магазин. Я хочу, чтобы вы мне подсказали, какие слова, может быть, найти, какие-то действия для того, чтобы человеку помочь вот в такой тяжелой ситуации. Это ее любимая программа, и мы думаем, что она для нее будет авторитетной. Розкажіть, будь ласка, у неї було якесь звичне життя, і з цього звичного життя все забрали. Чи все забрали, чи щось залишилось? І у неї нету общения в тому об'ємі, в якому воно було до війни. Сусіди, половина уїхала. У неї брат зараз знаходиться в окупації, больной, а сестра знаходиться в Латвії. Сестрою у нее просто конфликтная ситуация, потому что она не верит, она с такой издевкой разговаривает. То есть они сейчас перезвонились, она послушала там каких-то кучу насмешек и это, и пошла плакать. Только окружение, только вот семья наша и все. Я у нее единственный собеседник, по сути. Мы друг под друга подстраиваемся, потому что как бы она хочет пройтись в запертом помещении тоже сидеть, но она сама боится. И мне приходится очень много времени вот уделять на вот эти вот прогулки, потому что, не дай бог, где-то воздушная тревога. Человек, как ребенок, схватился за руку и держится. Так, тобто ви зараз більш задіяні до того, щоб її доглядати, да, чи спостерігати за нею? Да, от как-то так, прямо прив'язано. Угу. Вам це не подобається? Ну да, не очень, чесно, не очень. Конечно же, это моя мама, я и рада, что она со мной рядышком, и как-то и спокойно, и все, ну как маленький ребенок. І я вас розумію, що вам це не дуже комфортно, але коли приходить літній вік, у людини спадають будь-які психологічні захисні механізми. Тобто, якщо раніше людина могла бути самостійною, знаходити собі якісь справи, доглядати за собою самостійно, то справді у літніх людей це вже перетворюється в таку дитячу поведінку. Так? Тобто вони стають дітьми. Плюс еще страх, постоянный страх. Она выходит, она осматривается, она на небо смотрит. Так, вона боїться, як дитина. Вона переживає таку ретравматизацію, тому що вона пам'ятає ці військові дії ще в минулому. Це нормально. Зрозуміло, що їй не вистачає спілкування зараз.
Але тут справа в тому, скільки ви можете їй дати від того, що вона хоче. Скільки часу ви можете їй приділяти? Тут багато обставин залежить. У мене є і свої діла, якими потрібно займатися. У вас тоді складається такий досить хаотичний режим дня. Ви якось займаєтесь своїми справами, ваша мама займається чимось своїм, але постійно втручається у ваші справи. Саме тому у вас немає порозуміння, є тільки дратівливість на те, що ваша мама постійно хоче привертати до себе увагу. Так? Ну, да. Тому, можливо, вам слід зробити графік дня, де ви офіційно виділяєте своїй мамі, наприклад, годину чи дві, і кажете: «Мам, з сьогоднішнього дня ми з тобою виділяємо тобі час, увечері будемо сідати, розмовляти і спілкуватися. Я буду тебе слухати, але на протязі всього дня ти мене не чіпаєш з приводу просто поговорити». Чи можливо так зробити? Да, можна, конечно, я і не проти, но очень тяжело. Почему? Потому что раньше мы могли общаться на разные темы, а сейчас у нас только одна тема, которая нас всех угнетает. Кто инициирует темы для разговора? Бабушка наша. У нее все уходит именно вот в эту воронку, в эту тему. Включаем телевизор, смотрим постоянно. А что будет? А как будет? Ну и все у нас заканчивается слезами. Ви повинні розуміти, що зараз по телебаченню все ж таки дуже багато новин. І тут потрібно обмеження. Тому що чим більше ваша мама поринає в новини, тим гірше стає її стан. Отже, ви можете дозволяти, пропонувати, подивитись там раз на день, та зранку півгодини і ввечері 15 хвилин. І все, щоб у вашої мами з'явились інші думки. Тому що зараз її енергія шукає, куди себе діти. І є така ясна, чітка, конкретна тема – це тема війни. Але є життя. Життя продовжується. І потрібно щось інше помічати. Да, спасибо большое. Саме тому, що зараз вашій мамі потрібні емоції позитивні, ви можете брати ініціативу щодо вибору теми на себе. Наприклад, всі літні люди дуже люблять свої спогади. Ви можете задавати питання, де мама буде згадувати якісь приємні спогади. Наприклад, а як у тебе було, а хто тебе любив, а кого ти любила? Найкращий день твого життя, найкращий відпочинок твого життя. Це буде допомагати вашій мамі повертатись до приємних почуттів, тому що наш мозок не відрізняє, коли ми згадуємо щось приємне і коли ми зараз бачимо щось приємне. Так само, що можна додати гумор. Згадуйте смішні історії, це теж буде додавати вам кращого настрою. Скажіть, будь ласка, чим ваша мама любила займатися? Наприклад, чи співала вона колись? Співала, да. Ой, всю життя, скільки я себе пам'ятаю, вона поє. От у неї «Два кольори» – любима пісня. Як давно вона співала вам? Давненько, в январі ще. Отже, ви можете запропонувати вести і таку традицію? Тому що спів дуже допомагає розрядитись, розрядити негативні емоції і отримати гормони щастя та дофамін. Дякую. Попробуємо. Хороші, дуже совети, хороші. Ну, ще хотілося б, щоб як-то ви ще з мамою поговорили, тому що це для неї дуже авторитетний канал СТБ. Давайте поговоримо з нею. Здравствуйте, я Інна Аркадівна. Мені 81 год. Скажіть, будь ласка, як ви зараз себе почуваєте? Звісно, душа болить за дітей, за внуків, за те, що взагалі непонятно, що відбувається. Я родилась 15 января 41-го года. Ми були в окупації здесь, в Запорізькій області. Було мені півгодика, я умирала. Простужена была, воспаление легких или что. Но я плакала, плакала уже это самое. Подходит немец,
зашел в дом прямо и говорит, чего она орет, успокой ее на маму. А мама говорит, она умирает. Через время он приходит, принес красные таблетки стрептоцида. Сказал, как поить. И я пошла выздоравливать. Вы видите, как получается. Среди фашистов люди были тоже. А тут фашисты детей убивают. Да что же это такое за мир? Так, на жаль, зараз реальність, яка впливає на наш психологічний, емоційний стан і фізичне здоров'я також. Але нам потрібно якось жити далі. Наші емоції тримаються в нашому тілі і шукають виходу. Якщо вони не знаходять, вони починають руйнувати наш організм і наше тіло. Для того, щоб розряджати ці негативні емоції, дуже важливо додавати якісь фізичні вправи. Давайте з вами спробуємо зробити одну з них. Підніміть так руки. Так, зробіть кулачки. І дуже сильно стискайте, рахуючи до 5. 1, 2, ще сильніше, 3, 4, 5. А тепер відпускайте. Відпускайте і відчуйте, як йде по вашим рукам полегшення. Чуваєте? Тепер давайте піднімемо плечі, піднімаємо. Сильніше, сильніше, сильніше. Так, напружуємо, напружуємо, напружуємо. 5. І відпускаємо. О, підвищується настрій? Звісно. Угу. Бачите, такі нескладні вправи, але вони дуже допомагають розслабитись. І коли тіло розслабляється, наша психіка теж розслабляється, настає полегшення. Ще хочу так наприкінці у вас спитати, які найприємніші у вас спогади? Ну, це коли діти у мене маленькі були. Тоді про це час спогади мене радують, звісно. Перші слова їх, радість і гордість за діток. У мене отлічні діти і внуки, правнуки. Ви пишаєтесь своєю сім'єю. Коли ви починаєте розповідати, ви навіть розхитуєтесь так, знаєте, гойдаєтесь, як вітерець. Тому що ви отримуєте задоволення від того, що ви згадуєте про це. Знаєте, я зараз згадую свою бабусю і свого дідуся. Завжди, коли я приїжджала до них у гості, вони ділились тільки позитивними емоціями. Хоча в них були свої проблеми. Але вони завжди налаштовували мене на те, щоб я могла на них спиратись. Це дуже сильно підживлювало і підсилювало впевненість собі в мене. Мені здається, коли старші люди можуть бути опорою, це вартує дуже дорого. Тому важливо все ж таки, щоб ми підтримували один одного. І це говорить про любов, яка є між вами. Якщо ви будете її зберігати і ділитись нею, ніякі проблеми вас не зруйнують. Спасибо за приємну бесіду. За совети ценні. Будемо старатися виконувати. Я щиро дякую вам за те, що ви є така сім'я, яка може бути зірцем для всіх українців, де ви турбуєтесь одне про одного. Дякую вам щиро і до побачення. До свидання. До свидання. Всього вам доброго. Да. Міра. Все буде Україна. Наше життя вже не буде ніколи колишнім. Наша країна змінилася, змінилися і ми. Але ми стали лише мудрішими та сильнішими. Ми отримали шанс почати життя спочатку і збудувати його саме таким, яким хочемо ми. Вірте у себе, вірте в Україну, і все буде добре.